Я вас вітаю на каналі Наталя Земна, відеохостингу YouTube. А літо пахне травами і сонцем, і дощем, а я біжу отавами і в серці ніжний щем. Кожного ранку, коли прокидаюсь і бачу сонечко, яке стоїть в літі, правда, ще не в зеніті, бо в зеніті воно в обід, то хочеться співати таку пісеньку. І дійсно вибігти і босими ногами, побігти лугами, отавами, назбирати квітів, так якось я назбирала, і принести вам, шановні глядачі, для того, щоб познайомити вас із цими незнайомими знайомцями. Бо рослину ви знаєте, квітку бачите, а як її використати в житті побуті та в лікуванні, може, не всі і знаєте. А може, знаєте навіть більше, тому я прошу надсилати нам листи і розповідати про те, що ви знаєте. Сьогодні бачите, коли зацвіли волошки в житті, ми вже знаємо, що ми живемо у літі. І ось волошка синя, чудова квітка, центаврія. Так, названа квітка на честь кентавра. Або кажуть волошки сині і розповідають легенду, яка виникла саме влітку, в червні місяці і, мабуть, на трійцю. Як одного гарного хлопця Василя залоскотали русалки, так його хотіли закохати в себе. Але Василь не піддавався. І ось вони його залоскотали. І на честь того кохання, на честь Василя, хлопця, виросли такі волошки. Вони називаються ще васильки. Волошки – дуже цілюща рослина, але збирати треба саме тоді, коли вона цвіте, у червні місяці. Збирати треба краєві листочки, не саму квіточку, не голівку, а краєві листочки. Ви скажете, скільки ж це їх треба назбирати? Так, багато, але й для ліків їх треба мало. Тож не намагайтеся зібрати їх кілограм. Можна зібрати 200 грамів і достатньо буде вам на курс лікування. А волошки лікують печінку, бо є сильний жовчогінний засіб. Лікують дуже добре нирки. І особливо, коли набряки ниркові є на обличчі, вживайте чай із волошок. Чайна ложка на склянку окропу і по 2 столові ложки 4 рази на день. Як бачите, однієї склянки вам вистачить на 2 дні. Крім того, волошки добре лікують очі. Для того, щоб робити примочки на очі при катаракті, глаукомі, при різних запальних процесах кон'юктиви, тоді беруть 1 столову ложку краєвих листочків, волошок, заварюють однією склянкою окропу і роблять примочки. Курс лікування 3 тижні. Потім можна відпочити, зробити перерву і далі продовжити лікувати хворі очі. А так, ви вже знаєте, що вони лікують печінку, нирки при будь-яких запальних процесах, усувають набряки, заспокоюють нервову систему і дарують нам красу. Нагадують про те, що на дворі літо.